Ледь над величними горами розвіюється ранкова димка, і природа тільки починає прокидатися. На військовому танкодромі під Ужгородом вже наповну кипить робота. Із гучністю потужного вибуху ревуть майже 800 сильні мотори. Чутно, як із брязкотом важкий метал врізається в промерзлу землю. Це на свою позицію на заданій висоті, наче величезний хижак, видряпується Т-72. Основний танк української армії. 40-тонна махіна змітає все на своєму шляху. Йде там, де не пройде ніхто і ніщо. Демон. Краще і не скажеш. Однак це не авторський епітет, насправді такий позивний першої 72-ки, яка зайняла свою позицію. Якась мить і залізний титан вивергає смертельну хвилю вогню і попелу зі 125-мм гармати. Мисливець знайшов свою жертву. Ніхто не врятується. Тим більше, що він тут не один. Ще дві машини, як янгули-охоронці, або краще сказати, янгули-смерті, прикривають його роботу. Завдання – не дати ворожим турникам виявити і знищити наші танки. Важливо те, щоб один одного прикривали. Тобто, повинен один екіпаж прикривати решта, або два екіпажа один. Ну, тобто, щоб була взаємодія між екіпажами. Наказ саме цього командира змушує танки пересуватися по полю бою, наче шахові фігури на гральній дошці. Декілька команд на зрозумілі лише йому і екіпажам машин мові, і багатотонні монстри вже кружляють у танку смерті. Ця тактика якнайкраще зарекомендувала себе під час проведення бойових дій у зоні АТО, розповідає командир танкового батальйону Дидюк Василь. Завдяки таким злагодженим діям вдається зберегти дороговартісну техніку і головне життя особового складу. Основний упор йде тренування на зміну вогневої позиції. Тому що, як показує практика ведення бойових дій, довго танк на вогній позиції не може бути. Тому що його зразу засікають, і 5-10 хвилин прилітає відповідь. Тому це більший упор, і щоб командир взвода керував своїми трьома машинами. Тож хлопці працюють наповну, не шкодують ні себе, ні техніку. Це повинно бути як там, на сході. Рівень бойової підготовки наразі достатньо високий, аби воювати із ким завгодно. Лише не із матінкою природи. Лише вона здатна вплинути на плани людей. Допоки один із танків змінював позицію, розірвало трак. Та, як відомо, наші військові можуть перетворити будь-яку позаштатну ситуацію у штатне тренування. Зараз замінюємо. Тож, важка кавалерія своє завдання виконала. Далі бити всліпу по лісопосадці, марнування і часу, і боєкомплекту. Ворог може просто піти. Потрібно якнайшвидше зачистити територію від ймовірного супротивника. Погані хлопці засіли високо в горах. Дістатися до них дуже важко. Проте ніхто не сказав, що неможливо. 128-ма бригада, на те і гірсько-піхотна. Пересідаємо у КРАС. Хлопці із штурмового підрозділу йдуть своїм ходом на БМП. Лунає команда до бою, і солдати розсіюються по місцевості. На рахунку кожен боєць. Помічена легкоброньована техніка ворога, значить, є робота для РПГ. Командир взводу, боєць із позивним «Серега», віддає команду на знищення. Б'ють із усіх стволів. Піхоту прикриває БМП-2. Її 30-мм гармата 2А42, наче скальпель хірурга, розрізає ворожі окопи. Результат перестрілки – наші відстрілялися, вороги відбігалися. Хоча це все і не насправді, а тільки навчання, та під час такої роботи бійці, які брали участь у військових діях на Сході, діляться своїм досвідом із новачками 128-ї бригади, яких, до слова, в останній час стає все більше і більше. Бійці готові морально, фізично і професійно. Наше завдання, відповідно, командирів – покращити їхні навики, згуртувати до відповідних дій в зоні АТО.
Офіцери і солдати пам'ятають всі жахи цієї війни. Зруйновані долі, випалені вогнем душі і пробиті металом тіла. Тому, аби не повторювати своїх помилок, за які в прямому сенсі довелося платити кров'ю солдат, постійна щотижнева робота над своїми вміннями і навичками, помилками і перевагами дасть змогу більшості із цих хлопців повернутися додому живими і здоровими. Після чергового відрядження на фронт, а судячи з усього, воно обов'язково буде. Коли саме, це лише питання часу.